Два гектари сухої трави згоріло на відкритій території в селі Ворона Отинійської територіальної громади Коломийського району. Пожежі на меншій площі вогнеборці ліквідовували по всій території області. В територіальних громадах області щодня працюють рейдові групи рятувальників та працівників поліції, якими проводиться масово роз'яснювальна робота з громадянами щодо заборони спалювання сухої трави, а також задля виявлення паліїв та притягнення їх до відповідальності. Протягом доби, що минула, до відповідальності притягнуто 8 осіб, а з початку року вже 45 осіб притягнуто до відповідальності за спалення сухої трави. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено законом, адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 3 тисяч 60 гривень до 6 тисяч 120 гривень.